Учень Хмельницького ліцею електроніки Денис Плем'яник запускає дрон. Навчитися керувати дроном досить легко, треба просто бути уважним. І розповідає про основні характеристики літального пристрою. Він може літати на декілька кілометрів, десь до 2-3. Може сам вертатися назад, як заблудиться. Камера Full HD, стабілізована в 3 плоскостях. Досить чітко знімає. Телефон передається, може записуватися. Дрони купили за грантові гроші Європейського Союзу для студентського центру, каже директор ліцею електроніки Анатолій Росквас. Дрони – це за ними стоїть майбутнє. Це і сьогодні мирна професія дрона. Це оприскування, наприклад, полів, вимірювання, там це кадастр і це все слідуючи. Ну і війна у нас ведеться на Сході, а дрони, ви знаєте, як масово використовують. Для лабораторії програмування і 3D-моделювання STEM-центру купили 3D-ручки та 2 3D-принтери вартістю по 50 тисяч кожен, додає директор. Вони друкують запрограмовані об'ємні фігури із органічного пластику на основі цукру, як от різнокольорові моделі коронавірусу. Учень Дмитро Яловко каже, чекає відкриття центру. Хотів би тут попробувати попрацювати. Закупили за гроші ЕС також мультимедійні дошки і систему віртуальної реальності, а для гурткової роботи – набори робототехніки. Чого можуть навчитися тут учні, на прикладах розповідає майстер виробничого навчання Віктор Ясенецький. Машинка і робот програмують, скажімо так, щоб вони рухалися за допомогою даного забезпечення програмного. Скласти самого робота не складно, саме основне – це його запрограмувати, щоб він рухався, виконував певні задачі. Гурток робототехніки, каже заступник директора з навчально-виробничої роботи Олег Мартинюк, можуть відвідувати не лише учні ліцею. Діти з зацікавленням приходять на навчання, записуються на гурткову роботу. До речі, ми зараз оголосили набор на робототехніку на гурткову, це для шкіл міста Хмельницького, для учнів. Всі ці, можна сказати, опції наші учні можуть отримати до тих основних професій, за якими навчає наш навчальний заклад. Це перспективний напрямок як науки, так і техніки. Анатолій Росквас додає, грантових 4 мільйонів вистачило на обладнання технікою виробничих майстерень ліцею, де учні вчаться ремонтувати радіо, теле та комп'ютерну техніку і монтувати, встановлювати, ремонтувати охоронні протипожежні сигналізації. Майстер виробничого навчання Віктор Михальчук розказує, як ліцеїсти набували практичних навиків раніше. Ми ходили по організаціях, збирали непрацююче устаткування і на ньому вчилися. Щоби закупити все обладнання для майстерень та STEM-центру, оголошували близько 10 тендерів, каже заступник директора Олег Мартинюк. Зате тепер, додає він, і навчальний процес, і гурткова робота стали цікавішими. За його словами, STEM-центр офіційно відкриють наприкінці березня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.